Капсула життя, яка здатна захистити від наслідків ракетних ударів. Цю збірну бронеконструкцію розробив киянин. Її можна розміщувати у квартирах багатоповерхівок, у приватних будинках, в офісах, в інших приміщеннях, де немає можливості встановити монолітну конструкцію. Міні-бункер бачив Михайло Манелюк. Лазер врізає металеві деталі. Постійно треба тримати палець на паузі. Вдруг щось іде не так, ти паузу нажав і все зупинилося. Все, я підготував на іншому комп'ютері ці заготовки, файли, налаштував параметри реза і так далі, щоб все підходило за нашими параметрами. Сюди я вже приходив, флешку вставив, заготовку загрузив і все, почалась різка. Владислав – студент і зараз працює над конструкцією, яка здатна врятувати життя цивільних під час ворожих ударів. Це годин 6-7 одна капсула ріжеться, і потім, мабуть, один день виходить, щоб її зігнути. Тобто за два дні капсула може бути готова? Ну, це там одна-дві людини робить це. Якщо розширюватись в дальнішому, то можна сроки уменьшати, відповідно. Капсула схожа на кабіну фури, але якщо кабіна гнеться від удару молотка, то ця конструкція встоїть навіть, якщо на неї одночасно впаде понад 30 автомобілів. У цій капсулі життя під час обстрілу може сховатися 6 людей. Вона здатна витримати на собі 42 тони, тобто одного танка Т-72. А отже, навіть якщо будинок повністю зруйнується, ви залишитеся живими. Капсула життя вже пройшла краш-тест. На цих кадрах бетонна плита у понад 1000 кілограмів із висоти 9 метрів падає на неї. Розробник тим часом знаходиться всередині і виходить живим та неушкодженим. Ось вона не пінопластова, як деякі кажуть. Ось вона бетонна, на жаль, не витримала моєї капсули. Як ще складеться будівля, багатоповерхівка, капсула витримає. На неї не прийдеться вся вага будівлі. Вона частково розійдеться по сторонах, частково буде друг дружку підтримувати. Капсула спроможна витримати лише осколки до 5 мм. Вона не розрахована на пряме влучання. Капсула життя – це такий собі конструктор, який може зібрати навіть дитина. Метал завтовшки 5 мм. Розробник закуповує у Туреччині. Це розбірна металева конструкція. Вона монтується з елементів за допомогою болтових кріплень. Найважча деталь – всього-навсього 45 кілограмів. Це металевий дитячий конструктор. Капсулу можна встановлювати будь-де – у приватному будинку чи у квартирі. Вона так звано пристібується до несучої стіни. Вона не злетить з поверху, а якщо що, то складеться повністю з будівлею. Якщо ви бачили відео, як складається будинок, то він складається не дуже прям ось так от. Поступово складається, складається. І все навантаження всієї будівлі ніколи на 2 квадратних метри цієї капсули не прийдеться. Тому, коли кажуть, що капсула впаде разом з будівлею, то це не так. А раптом станеться пожежа, капсула не перетвориться на піч для господаря, переконує розробник. Вона буде облаштовуватися вогнетривкими матеріалами внутрішньо та зовнішньо. Пожаротривкість її до 30 хвилин. Вона лише нагріється, вона не розкалиться. Але ніхто не відміняв, і я категорично рекомендую мати вогнегасник про всяк випадок, кисневий балончик, так. Респіратор, краще протигаз. І та якісь продукти харчування. Зв'язок усередині також не зникає. Коли перевіряв я на наявність зв'язку в капсулі, капсула стояла тут в мене в цеху, але в деяких місцях немає зв'язку. І вона перебувала на тому самому місці. А зараз її передвинули, зв'язок є. А вибратися з капсули можна не лише через вхідні двері. Заклинили двері, в дверях буде аварійний люк, який відкручується, і людина може самотужки вибратись. Додатково будуть ще два люки,
по сторонах. Також є маленькі лючки для швидкої допомоги якоїсь. Аварійний люк буде всього на 8 болтах. Людина має всередині інструмент. Це буде прописано в рекомендаціях. Також продумано деякі примочки для рятувальників. Якщо капсула повністю буде засипана, її можна буде зачепити за деякі елементи і витягнути або краном, або трактором. Сергій каже, вже отримав багато замовлень на свою розробку. Сподівається, капсула життя дозволить зберегти сотні життів по всій країні. Михайло Манелюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.